Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Вакцинуватимуть в усіх районах. На вихідних у Дніпрі відкриються 12 центрів вакцинації від COVID-19. Там імунізуватимуть всіх, хто записався через застосунок «Дія». Двоє синів та шестеро доньок. Стільки дітей виховують у родині Зінов'євих. Берегині домашнього вогнища президент Зеленський присвоїв звання «Мати-героїня». Від бульвару Слави до провулка Добровольців. На проспекті Героїв стартував другий етап реконструкції проїжджої частини. Ремонтні роботи планують завершити до грудня 2021-го. Нерецензоване та в тканині обкладинці. Понад три десятки бібліотек Дніпропетровщини отримали повне зібрання творів Лесі Українки. У кожному комплекті 14 томів. Олімпійські надії. Шестеро спортсменів Дніпропетровщини вже отримали олімпійські ліцензії і представлятимуть Україну на змаганнях у Токіо. І про це та інше більш детально. Чи важко виховувати стількох дітей? Це запитання подружжя Зінов'євих чує часто, адже сім'я у них і справді чималенька. Аж восьмеро хлопців та дівчаток. Через це матір Світлана навіть отримала почесне звання героїні. Тож, яке життя в багатодітній родині? Та чому це не тільки щоденна наполеглива праця, а ще й безмежне щастя, знає наша Дар'я Пшенична. В цьому домі ніколи не сумують. Кімнати завжди наповнені сміхом, а знайти собі співрозмовника нескладно. А все тому, що в цьому будинку мешкає велика родина, у якій восьмеро дітей. Кожен день у них буквально розписаний по хвилинах. Щоб сказати, що у кожного дитини є обов'язаність, ну, скоріше всього, ні. Ну, ухажувати за собою вони вміють, це просто виховуватися в них. А вони, скоріше всього, допомагають. В Олександра та Світлани двоє синів та шестеро донечок. З такою кількістю дівчаток звичайні ранкові збори перетворюються на домашню перукарню. Аби кожна з дівчаток була з гарною зачіскою, подекуди не вистачає і кількох годин, каже Світлана. Проте допомога – запорука успіху. Старші допомагають младшим. Якщо бачать, що я не успіваю, то старші бігом самі збираються, себе заплітають, там порядок приводять і малышам роблять, красиво заплітають. Найстаршій дитині 19, наймолодшій – 3. У цій родині кожен має заняття до душі. Емілія ходить на вишивку, вона вишиває, і Ларія на танці ходить. Я хожу на 8 кружків. Ну, одні з цих кружків – це рисування, танці, карате, кухарочка. Я увлекаюсь радіоелектронікою і зібрав підсвітку для лестниці. Вона адаптивно включається, виключається сама і тут, в кімнаті. Родина Зінов'єва вільний час проводять разом. Збираються на свята, грають або ж співають пісень. Ще одна невід'ємна частина сімейних традицій – спільна вечеря. Однак на таку кількість людей потрібно готувати не тільки часто, але й багато. Посміхаються в родині. Що ми готуємо? Да, різні блюда. І супи, і борщі ми самі всі вміємо, да? І пирожки. Аніся у нас по тортикам мастер. Олександр та Світлана розповідають, завжди мріяли про велику родину. Сподівалися мінімум 3 діточок. А зараз, маючи 8, відчувають себе по-справжньому щасливими. Після 3-го, вже 4-го, як-то і 5-го, вже незаметно. Все пішло, ти вже навчився от, много готувати і все-все-все швидко. Швидше і розмовляти навчились, не те, що ми робити. Світлана не тільки краща матуся для своїх дітей, а ще й мати-героїня. Таке звання президент присвоює багатодітним жінкам, які виховали понад 5 дітей. Цьогоріч на Дніпропетровщині відзнаку отримали 33 жінки. Це, може бути, неочікувано, але виникло відчуття особливої благодарності за увагу і підтримку держави, ну, таким сім'ям, у яких багато дітей. Наша сім'я дуже благодарна. Звичайно, бувають і непорозуміння, говорять Зінов'єви. Проте, якщо в родині панують любов, повага та злагода, будь-які негаразди здаються мізерними. Саме з таким кредом сім'я крокує по життю вже зо 20 років. Дружба починається з улики. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». По
Понад 1600 українців захворіли минулої доби на COVID-19. У списку антилідерів – Львівська, Київська, Запорізька області та столиця. На Дніпропетровщині зареєстрували понад 120 нових випадків недуги. Водночас подолали її ще понад 500 мешканців області, акцентують в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у великих містах – Дніпрі та Кривому Розі. Фахівці зазначають, число інфікованих зменшується, проте високою лишається смертність. Зокрема, за попередню добу корона забрала життя 13 мешканців області. Цими вихідними у всіх районах Дніпра на базі центрів первинної меддопомоги відкриються 12 центрів вакцинації населення від COVID-19. Їхні адреси ви зараз бачите на ваших екранах. Щепитимуть тих, хто записався через застосунок «Дія». При собі необхідно мати мобільний, роздруковану декларацію сімейним лікарем або паспорт та ідентифікаційний код. Щоб не чекати в черзі, 11 червня можна записатися на точний час на сайті лікарі.in.ua. У суботу центри працюватимуть з 10 до 17, у неділю на годину менше. Вільні подорожі. Угорщина першою з країн Європейського Союзу визнала українські свідоцтва про вакцинацію від коронавірусу. Про це на своїй офіційній сторінці в соцмережах повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Відтак, з новими свідоцтвами українці зможуть подорожувати до Угорщини вже від сьогодні. Про взаємне визнання документів про імунізацію домовилися із Молдовою. Це означає, що Україна визнаватиме щеплення усіма вакцинами, сертифікованими для використання в Україні. Замість гуртожитку – сучасний медзаклад. У Дніпрі на житловому масиві «Північний» після реконструкції відкрили нову амбулаторію медцентру номер 10. У приміщенні оновили фасад, замінили вікна, облаштували кабінети сімейних лікарів, педіатрів і терапевта. Також є процедурна та кабінет щеплень. Врахували і потреби людей з інвалідністю. Облаштували пандус та санвузол. Ремонтні роботи профінансував Світовий банк. Він виділив майже 7 мільйонів гривень. Медобладнання та меблі придбали коштом міського бюджету. Так як у нас лізуть зубки, малыш немного капризничає, тому прийшли к доктору, щоб він нас посмотрел і сказав, що нам делать, як нам бути. Колясочку є, як під'їхати і поставити, де і є в коридорі, як би удобно і пройти, і посмотреть, і всі таблички, все видно, де який доктор знаходиться. Скажем так, без проблем можна орієнтуватися в новому приміщенні, коли ти прийшов перший раз. Це був гуртожиток повністю. Однак 2 роки тому було перший поверх передано нашому центру під реконструкцію для амбулаторії загальної практики сімейної медицини. На сьогоднішній день реконструкція завершена. 10 лікарів працюють тут і обслуговують близько 15 тисяч населення. Зіпсоване футбольне поле, розписані лави. Крім транспорту, фасадів будівель, огорож та ліфтів від вандалів потерпають і дніпровські школи. Освітяни скаржаться, люди псують нові шкільні спортмайданчики, вигулюють там собак, шкодять покриття стадіону, рвуть сітки воріт та паплюжать огорожі. Зокрема, у 5-й школі Дніпра навіть знесли ворота та зламали тренажер. Тому в навчальному закладі планують встановити камери відеоспостереження. Пришли с собаками где-то около 10:30 ночи гулять на футбольном поле. На мою фразу, что вы здесь делаете, почему гуляете? Ну вот, говорит, ей нравятся собаки, они там бегают, и пусть побегают. Ну вот бегать, потому что закрыта территория, им удобно, хозяевам. Естественно, были выгнаны отсюда. В дневное время были пойманы ребята, которые вот эти щелкиши петардами пользовались. Уже готовится проект на то, чтобы поставить еще камеры по периметру школы, для того, чтобы спостерігати за тем, что тут происходит. Витягають з води поручні та плитку. На набережні Дніпра, поблизу фестивального причалу, комунальники прибирають з води будівельне сміття, що обвалилося туди після зливи. Нагадаємо, через рясний дощ покриття зруйнувалося між фестивальним причалом та Монастирським островом в середу ввечері. Цеглини та плитка посипалися прямісінько у воду. У міськраді кажуть, відновити пошкоджену частину набережної планують за 2 тижні. За попередніми підрахунками, з міського бюджету на це витратять за 2 мільйони гривень.
Нове дорожнє покриття, зупинки і тротуари. У Дніпрі стартував другий етап реконструкції проїжджої частини проспекту Героїв. Роботи проходять на ділянці від бульвару Слави до провулка Добровольців. За проєктом тут замінять асфальт, тощо приймачі і каналізаційні люки. Крім того, дорожники облаштують 8 зупинкових кишень для громадського транспорту, 14 острівців безпеки та встановлять нове огородження. Зараз для проведення деяких робіт видаляють аварійні дерева, але чиновники запевняють, пізніше на їхньому місці висадять нові. Загальна вартість проєкту – 39 мільйонів гривень. Завершити оновлення дороги планують до 1 грудня. Бровка і остановка. І люди зимою поскользнулися, не дай Бог, під колеса. А зараз буде остановка, будуть ограничення, сказали. Ну, це ж для нас, особливо для стариків, дуже хорошо. А ноги ж не дуже ходять, бачите, оце з цим. Перший етап був виконаний в 2019 році. Поскольку об'єм робіт був великий, ми розбили це все на дві черги. Здесь дорога несколько уже, чем на предыдущем участке. Это предоставляет определенные сложности. Мы специально изготавливаем там карманы для общественного транспорта, а также у нас будет разворотная площадка для троллейбусов. Працюють і вдень, і вночі. У Кам'янському презентували нову міську аварійну службу – 70 ремонтників на 13 новеньких автівках. Машини оснащені всім необхідним інструментом для оперативного усунення аварійних ситуацій внутрішньобудинкових мереж. У міськраді кажуть, аварійники будуть тісно співпрацювати із диспетчерською службою, яка приймає звернення мешканців. Детальніше у наступному сюжеті. Екіпажі ремонтників вишукувалися біля своїх новеньких автівок. На працівниках спеціальна форма аварійної служби. У салонах авто – техніка та інструменти для щоденної роботи. Болгарка, перфоратор, там все, що може понадобиться. По мінімум, по максимуму, отлесниці, там, провода, автомати, измерительні прибори. Виходить, ну, повністю весь набор, який може бути, все є. Обірвані електромережі або ж засмічена каналізація. Службі під силу вирішити будь-яку проблему, кажуть аварійники. Для містян їхні послуги безкоштовні. До аварійки надходить по 1,5 заявок щодня. Зараз найчастіше скаржаться на підтоплення. Тож чималу увагу приділили саме техніці для відкачки води. 4 там сварочних екіпажа повністю оборудованих. Це машинки Ротенберг. Це аварійні екіпажі з сучасними помпами, производительністю 30-50 кубічних метрів в час. Тобто не потрібно чекати, поки откачается подвал. Это происходит очень быстро. Это машины специальные по восстановлению канализации. У нас есть склад, обеспеченный материалами на месяц, который мы непосредственно работаем материалом. Это трубы пластиковые, каналізаційні труби ППР, водопроводні, також саме металічні труби. Нині в автопарку аварійної служби 13 автівок, 10 з них працюватимуть вдень, інші – вночі. У кожному екіпажі по 3 людини. За словами міського голови Кам'янського, перед створенням власної аварійної служби вивчили досвід інших українських міст. На этих машинах работает 70 человек, аварийно-ремонтные бригады. Они работают вместе с нашей диспетчерской службой. С сегодняшнего дня они уже выходят на линию. Я могу четко сказать, что на сегодняшний день по уровню оснащенности, по уровню укомплектованности, это одна из самых сильных аварийных служб на сегодняшний день в нашей стране. До початку опалювального сезону, кажуть в міськраді, автопарк аварійної служби поповнять. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Шлях довжиною у чверть століття. Університету митної справи та фінансів виповнилося 25 років. На урочистий ювілей до вишу завітали гості. Керівники митниць, представники влади, партнери та випускники. Їм розказали про досягнення університету, провели екскурсію та запросили на святковий концерт. За чверть століття навчальний заклад став одним із авторитетних у Дніпрі. Щороку студентам університету стають до 5 тисяч юнаків та дівчат. Вони навчаються на більш як 20 спеціальностях. Останні 2 роки зростання показнику вступу порівняно з іншими закладами вищої освіти є значним. Наразі кількість студентів університету є близько 5 тисяч осіб. Починали ми 25 років тому з кількості щось 250. Університет дуже велике має значення в моїй житті. Я дуже хотіла тут працювати. Мені було дуже цікаво, що таке госслужба, що таке таможня. Дуже високий рівень преподавателей, дуже високий рівень учоби. Дуже багато випускників моєго конкретного випуску досягли великих висот в професії.
Чергове поповнення. Понад три десятки бібліотек Дніпропетровщини отримали повне зібрання творів Лесі Українки. У кожному комплекті – 14 томів. Видання підготували до 150-річчя від дня народження української письменниці. В обласному управлінні культури, туризму, національностей та релігії зазначають, до друку 14-й томник підготував Український інститут книги. Над ним працювали майже 30 фахівців з різних вишів та академічних установ країни. До бібліотек області передали 36 комплектів творів «Дочки Прометея». Це понад пів тисячі примірників. На сторінках поезія, художня проза, критичні статті, листи та переклади. А ще народні пісні, записані з голосу Лесі Українки. Це видання дуже цінне тим, що воно не цензуроване. Адже попереднє видання, 12-томник, він був виданий в 1970-х роках минулого століття і ніс тягар радянської цензури. Це видання має дуже велику естетичну цінність. Погляньте, політурка втягнута тканиною, прекрасний папір. Це естетична насолода для кожного читача. На Дніпропетровщині відзначили найкращих вчених регіону. Загалом 40 дослідників у різних галузях. Серед нагороджених – співробітники науково-дослідних установ, аспіранти, кандидати наук, професори вишів. Подарунки та грамоти вони отримали за вагомі досягнення у професійній діяльності та значний внесок у наукові дослідження. Їхні розробки сприятимуть не тільки розвитку регіону, а й всієї країни. Ми займаємось питаннями, що стосуються діагностики хвороб тварин та якості безпеки харчових продуктів. Тому в цьому напрямку ми ведемо наші наукові дослідження. Це дійсно якийсь щабель відповідний в нашій роботі, це підсумок якогось етапу роботи нашого. І ми далі питаємось робити ті дослідження, які на сьогоднішній день є актуальними. Ми працюємо над підвищенням енергоефективності систем опалення. В першу чергу це теплонасосні системи опалення, і ми вже запатентували ряд нових систем для здійснення теплоопалення у будинках господарського типу. Саме ці молоді люди дають можливість розвитку не тільки Дніпропетровщини, а і всієї сучасної України. Їхні досягнення будуть використовуватись саме на нашій території, і ми маємо за ціль підтримувати їх, щоб саме їх розробки виходили також на світові ринки. Сміх, танці, хімічне шоу, гладіаторські бої на батутах та смаколики. У Дніпрі провели свято для дітей із малозабезпечених родин. Його організували благодійники, запросивши майже сотню дітей з батьками. Як розважалась малеча, бачила і знімальна група відкритого. Повсюду лунає сміх та стоїть веселий гвалт. На житловому масиві Фрунзенське у Дніпрі благодійники влаштували свято для малечі. Подарувати радість не завадив навіть рясний дощ. Пані Антоніна привела семирічну онучку Валерію. Розповідає, на такий захід потрапили вперше і отримали море позитивних емоцій. Дуже подобався. Побільше б таких праздників для діток устраювати. Без такого не можна, ну як же. Це ж діти, на наше майбутнє, ми для них повинні жити. Не пропустила свята і 11-річна дніпрянка Наталія. Каже, прийшла разом з друзями. Тут весело, я завжди на дивовижні праздники хожу. Готові? І так, один, два, три. Благодійники запросили на свято майже сотню дітей з малозабезпечених родин та дитячих будинків сімейного типу. Проте долучитися до гулянь могли усі охочі. Діти розважалися наповну, танцювали, спостерігали за хімічним шоу, брали участь у гладіаторських боях та ласували смачненьким. Організатори кажуть, розраховували, що до них приєднається більше дітлахів, але дощ змінив плани. Наша ціль – це просто безплатно порадувати дітей, щоб вони знали, що є добрі люди, які о них пікуться, для яких вони неравнодушні. І просто подарити їм радість. Ми розуміємо, що їм просто в їхньому дитинстві не вистачає елементарної радості, яку ми можемо принести. Щоб організувати розваги для дітей, благодійники зібрали майже 30 тисяч гривень. До збору коштів долучилися усі небайдужі. Ми бросили кліч в інтернеті, і у нас є вже ті люди, які нас підтримують. І от багато добрих людей просто відкликнулось. Таке ж свято для дітей планують провести сьогодні і в Амурському парку Дніпра. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Позивний італієць. У Дніпрі презентували документальний фільм про Віталія Марківа, українського добровольця, нацгвардійця, який з Майдану пішов на фронт і брав участь у боях за Слов'янськ, Вуглегірськ, Станицю Луганську, Попасну. У 2019-му італійський суд визнав Віталія винним у загибелі італійського фоторепортера та російського перекладача, а у 2020-му його виправдав та звільнив апеляційний суд Мілана. Більше про стрічку – далі в сюжеті. Під рясним дощем Віталій Марків разом із іншими військовослужбовцями на Алеї пам'яті покладає квіти до пам'ятника загиблим воїнам на Донбасі. Він також боронив українські кордони на Донбасі. Далі провів 1222 дні у в'язниці Італії за фейкове звинувачення у вбивстві італійського фоторепортера Андреа Рокелі та його російського перекладача Андрія Миронова. Вирок – 24 роки позбавлення волі. Тоді долею Марківа переймалася вся Україна. І українському захисникові вдалося довести свою невинуватість. Того часу пройшло 2 роки, коли я вже вийшов на волю. Тобто моя задача була проста. Я виконував свій обов'язок, я захищав Україну. Я вірю в це, що я роблю. Я пишаюся тим, що я ношу військовий однострій. І я вірю в Україну, в яскраве майбутнє, та вірю в силу української армії. Документалка «Позивний італієць» про вояка, який захищав країну, а вона – його, говорить автор фільму Артем Шевченко. Це історія про інформаційну боротьбу. Це історія про те, як боротьба в інформаційному просторі, боротьба проти агресії, яка ведеться Російською Федерацією, не тільки в нашій країні, а й за кордоном, зокрема в Італії, все ж таки може закінчуватися успіхом. Це історія успіху Віталія Марківа. Символ фільму – телевізійна трансляційна вежа на горі Карачун над Слов'янськом, яку боронив Марків. Вона – символ українського інформаційного простору, на який постійно зазіхає країна-агресор. Віталій Марків з усмішкою, ніби з легким докором, дивився з цього великого банеру на всю країну. Так само він глядів на співвітчизників із сотень інших плакатів, великих і маленьких, що з'явилися на кожній військовій частині Національної гвардії. У фільмі – рідкісні фото й відео з особистого архіву Марківа, спогади побратимів, інтерв'ю міністра внутрішніх справ Авакова, хроніка судових засідань. Наразі «Позивний італієць» можна переглянути на Ютубі. Галина Ізмайлова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Олімпійські надії. 6 спортсменів Дніпропетровщини вже отримали олімпійські ліцензії, повідомляють в обласному управлінні молоді та спорту. На змагання до Токіо поїдуть відомий фехтувальник Богдан Нікішин, бадмінтоністка Марія Улітіна, плавець Денис Кесіль. На легкоатлетичній арені за олімпійські медалі позмагаються Ярослава Магучих, Анна Рижикова і Михайло Кохан. Однак це не остаточний список. Уточнений перелік кандидатів оголосять на початку липня. 32-га олімпіада, яку торік скасували через пандемію коронавірусу, відбудеться з 23 липня по 8 серпня 2021-го. Усі її атрибути наповнені головним олімпійським меседжем – «Stronger Together». Під акомпанемент дощу проходить у Дніпрі чемпіонат України з академічного веслування. Учасники – молодь до 23 років. І вже третій день поспіль спортсмени змагаються не лише один з одним, а й зі стихією. Однак справа того варта. Найкращі веслувальники турніру представлятимуть національну збірну на молодіжному чемпіонаті світу. За водними перегонами стежив і наш В'ячеслав Куліш. На грибному каналі Дніпра – грім, блисавка і стіна дощу. Втім, негода не позначилася на високих результатах учасників. Так, в чоловічій одиночці у фіналі «Б» першим фінішував 21-річний веслувальник із Херсона Данила Ковунов. І не спекотно, і перемога у кишені, ділиться спортсмен. Все отлично пройшло. Дощ, наоборот, на пользу пішов, тому що не так жарко, як під сонцем йти. Якби йдеш і охлаждает. Намного лучше. Задачу не виповнив, ще треба стремитися, тренуватися. Ще все впереді. Більш запекла боротьба була у жіночому фіналі одиночниць. Тут тільки на останніх метрах водної дистанції здобула перемогу 20-річна Дар'я Бондар із Києва. Перетнувши фініш, дівчина ледь стримує дихання. Каже, доїхала з останніх сил. Я дуже сильно настроїлася на будь-яку погоду.
был и штиль, и против ветра, и по ветру, и боковой. Все было. Чисто на воле ехала. Так я бы не выиграла. Все тренировки. Молодіжний чемпіонат України у Дніпрі став гарною перевіркою сил та можливостей найближчого резерву дорослої національної збірної. Ці спортсмени – майбутнє українського академічного веслування, відзначають тренери. Эти соревнования нам, скажем, являются лакмусовой бумагой в том плане, что можно увидеть спортсменов, ближайший резерв, который мы хотим осенью собрать и целенаправленно готовить, потому что у нас очень короткая скамейка запасных по взрослой команде основной. За підсумками всеукраїнських змагань найкращі спортсмени поїдуть на молодіжний чемпіонат світу з академічного веслування. Він відбудеться на початку липня у Чехії. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, «Опеньюз», телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Після випуску новин дивіться програму «Шах і мат». Сьогодні гість у студії – історик Олександр Марінченко. Він розповість про 80-ту річницю від дня нападу нацистів на Радянський Союз. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Гарного завершення вам робочого тижня. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.